Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, чули новину і читали, так, яка ситуація сталася у нас в Миколаєві. Дійсно, страшне, коли дитину відпускаєш, щоб вона погралась, відпочила, і потім ось маєш такі наслідки. Отже, давайте все ж розбиратися, хто має нести за це покарання, хто юридично відповідає за здоров'я дитини саме у розважальному центрі? Тут дане питання необхідно розглядати з кількох ракурсів. Угу. Перш за все, в даному випадку, в який ми розглядаємо, я дивився також в інтернеті, цікавився цим питанням, воно гучне. Тут однозначна відповідальність самого розважального центру. Чому? Угу. Тому що не мають атракціони падати. Тобто дитина має бути попереджена про те, що на цей атракціон не лізь, тому що він не закріплений. Батьки мають бути попереджені про те, що даний атракціон, дана гойдалка, там будь-який з приладів для гри, воно розраховане там на певний вік, має певне вікове обмеження. Mm-hmm. Тобто, якщо ця гойдалка віком для дітей віком там до 3-5 років, то на нього не мають допускатися більш старші діти. Це перше. Mm-hmm. Друге, навіть якщо ніхто нікого не попередив, то атракціон мав бути закріплений. Ми бачили, я там дивився фотографії, атракціон не був закріплений. Тобто він просто стояв, він мав свою певну опору і все. Тобто будь-яких кріпежів, які б не давали цій гойдалці, цьому атракціону падати, там не було. Тобто тут, в даному випадку, службова недбалість власників і осіб, які виконують функцію там нагляду співробітників даного закладу. Ну от в таких випадках кажуть, що частіше, що батьки мають спостерігати за дітьми, а не працівники, і от вони, так, ми читали, що сиділи в телефонах. Питання не в тому, що батьки не батьки. Там працівники, скоріш за все, в нашому закладі, от якщо ми розглядаємо конкретно даний випадок, то при проході на територію даного закладу, батьки підписують згоду на те, що вони несуть повну відповідальність за дитину. А це законно? Це законно. Mm-hmm. У нас не регламентується, у нас немає законодавства, немає такого поняття, як розважальний центр для дітей, чи дитяча кімната. У нас єдине визначення, яке містить законодавство, це дитячий ігровий майданчик, який обладнаний певними там ігровими приладами для самостійної розваги і на власний розсуд дітей. Все. У нас немає, не врегульовано законодавство, у нас немає такої посади, як аніматор. У нас немає там. Звідки ж беруться? Піду аніматором, працюю аніматором. Піду, працюю аніматором. У нас, звідки це береться, якщо законодавства такого, його немає? Законодавства немає, у нас до нас все переходить з західних країн, лише в назві. У нас в сфері обслуговування переходять лише назви. У нас обов'язки не переходять. У нас законодавством це не закріплено. І те, що були співробітники, якщо цей атракціон конкретний мав якісь вікові обмеження, чи мав був не працюючим, то мало бути попередження. Мала бути там якась табличка, він мав бути огороджений. Деякі з батутів там же ж на території закладу, вони ж огороджені, тому що вони могли нести травмування. Чому не огороджений цей був? Значить, його вважали все-таки безпечним, так. Можливо, я ж кажу, що можливо, там він був розрахований, але нікого не попередили про якісь вікові обмеження. Ну ось мама потерпілого писала, що там взагалі багато атракціонів, які дійсно несуть небезпеку і за ними не слідкують. От що їй робити, можливо, зараз далі? От щоб їй компенсували витрати на ось це, що робили дитині, і взагалі моральну якусь компенсацію? Дивіться, перш за все, там необхідно, коли викликали швидку, там була фіксація, де стався нещасний випадок, однозначно дитину доставили в лікарню швидкої медичної допомоги, там фіксується, яким чином виникла дана травма. Тобто тут має бути, або скоріш за все, порушена кримінальне провадження, якщо мати буде подавати, чи мати, чи батько, тобто батьки, якщо подадуть заяву, то там буде порушено кримінальне провадження. Якщо ні, то батьки можуть сміливо звертатися до суду з позовом про відшкодування завданої шкоди. І так само, як і матеріальної, так само і моральної шкоди завданої дитині.
Так, зрозуміло. Дивіться, в яких випадках буває, що провалить батьків, от коли вони мають слідкувати за дитиною, приходять, можливо, на те, що співробітники вже мають дивитися за дітьми, там, чи є от таке? Є певні умови, ну, в кожному із наших закладів, таких розважальних для дітей, є певні умови. Тобто батьки мають ознайомитися. Є, звісно, дитячі кімнати в деяких закладах, де з дітьми займається аніматор. Якщо батьки спостерігають через скло за тим, що відбувається з їхніми дітьми, не мають прямого доступу туди, до тої кімнати, там аніматор розважає, то травмування, яке відбулося на тій території, несе відповідальність особи, яка взяла дитину під свій нагляд. Тобто той самий аніматор чи няня, там є для зовсім маленьких діточок, там в деяких закладах є няні, і дані особи несуть відповідальність. Тобто батьки можуть проводити час своє дозвілля в одній кімнаті, аніматор з дітьми в іншій кімнаті, але під спостереженням. Тобто батьки повинні мати можливість спостерігати за тим, що відбувається з їхньою дитиною. Що, можливо, ви ще порадили батькам, які віддають, можливо, дитину аніматорам все ж таким? Чи варто дізнаватися якісь відомості про аніматора? Необхідно, поперед за все, знати, розумієте, якщо батьки відпочивають, наприклад, в якомусь із розважальних закладів, де не передбачений аніматор, і вони викликають аніматора, ну, у нас кілька агенцій, які можуть надати вам особу для розваг дітей, то необхідно з'ясувати, перш за все, хто дана особа, чи є в неї офіційне працевлаштування, чи зараз вона, ваша дитина буде бігти, вона там впаде, травмується, і з даної особи не буде жодного спросу, тому що вона, в принципі, не має відношення до певного розважального закладу. Приїхав, мимо проїжджав, в костюмі крокодильчика, мені тут сподобались діти, я вирішив їх розважити. Тобто жодної відповідальності на даній особі не буде ніколи. І притягнути її до відповідальності за те, що батьки попросили погратися з їхньою дитиною, неможливо буде. А якщо дана особа все-таки офіційно працевлаштована, має медичну картку, це також немаловажливо, тому що, ну, є безліч хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом, і діти найбільш вразливі в даному випадку. Тобто краще перевіряти і бути попередженим. Так, звісно, про все. Звісно. Також маємо, що так, батьки бачать, що є ось такі проблеми в цьому торгівельному центрі, розважальному, що там ось такі проблеми з тими атракціонами. Чи можуть вони попросити пред'явити їм документи щодо їх безпечності? Тому що от навіть ми перевіряли, наша знімальна команда ходила по різним закладам, перевіряла, і там не завжди надають нам якісь документи, щоб дізнатись про те. Дана інформація має бути на куточку споживача. Тобто будь-яка особа, як споживач послуги, повинна мати можливість ознайомитися з усією інформацією щодо роботи даного закладу, починаючи від того, хто є власником даного, і закінчуючи фактично переліком працівників, які будуть надавати певну послугу дитині. Така інформація має бути. Так само про безпечність даних атракціонів також має бути інформація і сертифікація, чи з безпечних матеріалів дані атракціони зроблені і все інше. Тобто дана інформація має бути в повному необмеженому доступі, кожна особа повинна мати можливість знайомитися з даною інформацією. Якщо заклад не надає такої інформації, то, можливо, слід задуматися, чи є така необхідність відвідування даного закладу, оскільки це може бути небезпечно. Добре, що якщо впаде чи просто на руку і подряпає, якщо він дійсно впаде на голову і травмувати. Давайте тоді підрезюмуємо трошки такі три конкретні дії, що варто зробити, от якщо, ну, от сталося так, що дитина травмувалася у розважальному центрі, от що юридично треба зробити, щоб потім не було важких наслідків? По-перше, необхідно викликати швидку. Викликати швидку, зафіксувати і все-таки дізнатися. Бажано було перед входом до цієї організації все-таки дізнатися, хто несе відповідальність за роботу даного атракціону чи даного розважального комплексу. Зрозуміло. Ще таке питання, чи можна взагалі, от, можливо, знаєте, є такі працівники, ну, власники, які хочуть просто без якихось втручань заміти ось цю справу, там, грошовою, та компенсацію, без документів. Чи можна на це погоджуватись, чи ні?
От якщо поза законом якось це обійти. А чому поза законом? У нас є відшкодування, цивільний кодекс, відшкодування шкоди, завданої там якимось протиправними, неправомірними діями. Чому? Якщо власник даного атракціону, він вважає, що так дійсно все виникло з його вини, то чому батькам не погоджуватись? Навіщо породжувати якийсь спір, якщо фактично спору немає? Якщо батьки готові прийняти компенсацію на лікування дитини, і власник даного атракціону, даного розважального комплексу, він виявить бажання допомогти в лікуванні дитини. Чому ні? Навіщо відмовлятися від того? Це законне отримання компенсації, це законне право потерпілої особи. Розуміли. Дякую вам, що ось так розказали, так лаконічно, точно. Я думаю, тепер всі батьки будуть обережніші, будуть краще звертати увагу на те, що відбувається взагалі в таких центрах, перш ніж віддати дитину. Звертатимуть увагу на куточок споживача, де має бути необхідна інформація. Я нагадую, Станіслав Абакумов, адвокат, сьогодні був у нас в студії, розказав юридичні засади саме цієї ситуації, що сталося в Миколаєві. Тож віддавайте дітей так, щоб вони дійсно відпочили і не наробили собі шкоди, і потім вам не було прикро за це. Thank you.